взяло участь 29 спортсменів. Найкраще виступили такі спортсмени, як Дячок Софія. Вона стала дворазовою чемпіонкою в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів і 3000 метрів, а також була третьою на 500 метрів. Вихованка до ЮСШ Дон. Добре виступили Дежицька Анастасія, Зузуля Тетяна. Вони в каное двійці на 500 метрів стали чемпіонами України, а на 200 метрів були третіми. Губай Анастасія і Гайдаржи Олександра в каное двійці на 500 метрів серед молодших були третіми, а на 200 метрів вибороли золоту нагороду. Крім того, Губай Анастасія ще в каное одиночці на 500 метрів виборола бронзову нагороду. І вихованки ДЮСШ номер 2. Непогано виступили і хлопці. Демченко Роман і Попович Анатолій. В байдарці двійці на 500 метрів були третіми, а на 200 посіли друге місце. На довгих дистанціях відзначились Сафронюк Юля. Вона в байдарці одиночці на 2000 метрів була третьою серед молодших. А Магріані Анастасія і Маланчінь Тетяна в байдарці двійці на 2000 метрів стали першими.